Скажіть, будь ласка, скільки у нас в місяць оформляється зараз автотранспортних засобів? 80 тисяч у год? Чи 100? Так, десь 80 тисяч ми в місяць оформляємо транспортних засобів зараз. 80 тисяч у год, так. Умножайте на 1500 зекономленого кожної людини. Собівартість – це 2 мільйона 320 тисяч гривень, це собівартість бланку, так? Якщо ми 80 тисяч помножимо, скільки в середньому вартість бланку ці комерсанти продають? 1500 беріть. Непогано. Це, виходить, 120 мільйонів. Таким чином, на рівному місці 118 мільйонів гривень просто в місяць йшло по кишеню. Уже не буде йти. Так. І ми суттєво зменшуємо процедуру. І зараз у нас, тобто, вже ніяких довідок рахунок не буде. Будь ласка, фізична особа прийшла, або в присутності двох фізичних осіб, один покупець, один продавець, зразу здійснили перереєстрацію транспортного засобу, або нотаріально посвідчена угода, або біржова угода. Тобто, на вибір покупця-продавця. Так.